Хідгуси вдалося написати, я не знаю, це чудо якесь відбулось, да? Чудо це називається. І зібралась така компашка у нас, Юра Барда, Женя Тріплов, ще чуваки, Ромчик, той, що грибам копи робив по музлу. І якось так все вийшло, щоб ми просто потрапили в той час з тою музикою, коли потрібно це нам було. Гусей мають признати взагалі офіційною твариною України. Знаєте, є асоціація свиня, ніяких свині. Вже забуваємо про свиню, тепер гуси. І запускаємо гусей в стратосферу, щоб вони летіли в теплі краї, щоб вони взагалі об'їздили весь світ і обчули. А скажи, що тебе надихнуло? Як ти от сидів? Як тобі прийшла ця мелодія, ці слова? Я приїхав до себе додому на малу батьківщину, в село Грудь. І просто сидів там, не знаю, в якихось кущах біля річки. І надихався оцими всіми атмосферними видами. Знаєте, в мене дуже природа унікальна в селі. Я просто на це надивився. І якось воно так співпало. От гуси, не знаю, чомусь гуси, бо це вільний птах. Гуси можуть летіти в теплі краї, прилітати. На Дарниці мені колись говорили, пацани, я жив на Дарниці, до мене підходили, говорили, сиш ти гусь, дай сигарету. Асоціацій максимально багато викликає слово гусь. І кожний знайде в пісні щось своє. Це правда, людям подобається. Та як ти думаєш, чому цей трек так зайшов людям? Може, він близький кожному, та це проста, це українська мова. Що це? Тому що я думаю, що він написаний від щирого серця. Там мінімум взагалі нічого не робилося спеціально. Я не продумав спеціально якісь хукові ідеї або щось таке. Ми просто, я отак сів, написав, Женя Тріплов написав приспів за 4 хвилини на студії, бо приспіва не було. І просто. Все співпало, не знаю, формули в мене немає. Можливо, друга моя пісня буде взагалі провальною, а можливо, вона буде ще кращою, ніж гуси.